вишневе коло хати, груші над вишнями годують. Там плугатарі з плугами йдуть, співають і течі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіренька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейку не сапить.